Аркадія разом з вівчаркою Герою до Кропивницького привіз евакуаційний потяг. Чоловік каже, рішення покинути домівку в Авдіївці прийняв, бо вдома вже не було продуктів. Виживав за рахунок власної городини, а в сусідній обійстці неодноразово потрапляли снаряди. Сусіди в огороді. Ну, це таке, що я бачив, дві не взорвавшися ракети. Я спочатку думав, отор молодець. Копает бомбоубежище. Я думаю, пока нас до подвала добегу, это все раз накроет. А потом еще свет был, в телевизоре смотрю, показываю. Это самое, ну, такой хвостовик, это самое. Я понял, какой это был. Это не разорвавшийся ракет. До Кропивницького 75-річний чоловік більше місяця перебував на Дніпропетровщині у пункті тимчасового перебування. Потім вирішив приїхати на Кіровоградщину, де сподівається отримати протезування. Там було прийнято рішення направити мене сюди. А тепер, те, що я там розговорював з протезним заводом, я говорю, от якщо мені в іншу область направлять, я оттуда запрос со служби зроблю. Реально то, що ми говорили, що вони зроблять протез, все нормально буде. Він сказав, нормально. Так що поки все йде, як хотілося б так. Крім Аркадія, потягом приїхали й інші жителі Донеччини. Усі розповідають схожі історії. Покидали домівки з важким серцем, проте іншого виходу не було. Раніше не так було страшно, а зараз вже конкретно. У нас два місяці вже нічого нету. Ні газу, ні води, ні світла, нічого, ні зв'язку, ноль. Ні пенсії не носять, нікому ні гуманітарки нічого не привозять, взагалі. Нам би давали солдати, і хліб, консерви. Сьогоднішній рейс – перший у Кропивницькому в рамках державної евакуації. Влада закликає жителів Донеччини не зволікати з виїздом та обіцяє забезпечити таку можливість усім. Є випадки на Херсонщині, до прикладу, коли нечисті на руку ділки, використовуючи людську біду, знаючи, що вони хочуть врятуватися за будь-яку ціну, вимагають ледь не 10 тисяч гривень, а навіть і більше для того, щоб знайти місце в евакуаційному транспорті. Цього не буде, ми цього не допустимо. «Укрзалізниця» все зробила, щоб були безкоштовні місця, окремі вагони. У Кропивницькому усім новоприбулим переселенцям обіцяють знайти прихисток. В різних місцях будемо розселяти, і в соціальних гуртожитках, які вже підготовлені, будемо розміщати і в школах, і в дитячих садочках, але в ті, які не будуть задіяні в навчальному процесі, будемо розміщати з певним часом, можливо, і в приватних будинках. Аркадій тим часом вірить, у Кропивницькому він тимчасово і обов'язково повернеться до рідної Авдіївки. Не думаю, я уверен. Все буде нормально, все вверху договоряться і, як говориться, все буде нормально. Загалом з Донеччини необхідно вивезти ще 220 тисяч людей. Яна Семенюк, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.